коли станція Великий Бочків була останньою в напрямку з обласного центру. Збудована залізниця ще в 70-х роках. Квітка цієї дороги була побудована в 72-му році. Після повені, яка сталася в 70-му році, залізничне сполучення до Бичкова йшло через території Румунії. І в 72-му силами військових будівельників була збудована ця 12-метрова вітка, яка сполучала Солотвину з Великим Бичковим. Великий Бичків – це вже була кінцева станція, тупік. У 2001 році в цьому районі стався зсув гори, внаслідок чого дорогу змило в Тису. Будівельники скоро це відновили. Залізничне сполучення з цього часу було припинено, і всі вантажі заводяться в Великий Бичків автомобільним транспортом. У районі зосереджена велика кількість гірськолижних комплексів, послугами якого користуються тисячі туристів з усіх областей України та із-за кордону. Але не одним туризмом важливі Великі Бичків, зазначає селищний голова. Проєктно-кошторисної документації немає, були звернення громадян селища по відновленню. Обласна рада та облдержадміністрація неодноразово зверталися до Кабінету міністрів України та органів центральної виконавчої влади щодо можливості відновлення руху поїздів на дільниці Солотвино-Великий Бичків. Відсутність залізничного сполучення селища – перепона для розвитку бізнесу і туризму. Перевезення вантажів залізничною колією, звичайно, вони дешевші за автомобільні. Ну, а перевезення автомобільним транспортом, звичайно, це відбивається на ціні товарів, які заводяться до Великого Бичкова, не лише харчових, а й будівельних, і всього, що йде, значить, воно трохи дорожче за рахунок транспортних витрат. Крім того, сумні процеси, які тривають на вищезазначеній дільниці, створюють загрозу для експлуатації автомобільної дороги державного значення Мукачево-Рогатин. Може бути перекрита і дорога державного значення Мукачево-Рахів-Рогатин-Львів. І тоді зовсім Рахівщина не буде мати не тільки залізничного сполучення, але й автомобільного. Селищний голова сподівається, що представники центральної влади візьмуть це питання на контроль.